І сьогодні в багатьох містах пройдуть святкові заходи. Це і покладання квітів, і організація спеціальних кінопоказів та виставок. А волонтери передають на фронт різні смакоти, щоб хлопці там знали про них, пам'ятають. У Сєвєродонецьку влаштують військовий парад, а у Львові сьогодні відбудеться хода до меморіалу Небесної Сотні. З нами на зв'язку Мирослава Прокопюк. Доброго ранку. Отже, які заходи нам очікувати? Вітаю, Петре. У Львові святкові заходи розпочали ще від вчора у середмісті поблизу меморіалу Героїв Небесної Сотні. Висадили 96 дерев. Саме стільки львів'ян загинуло у російсько-українській війні. На пам'ять про кожного з них рідні посадили дерева і почепили таблички з іменами захисників, бригадою, де служили, та датами народження і смерті. Це дерево присвячено моєму батьку, він загинув на війні в АТО ще в 16-му році від обстрілу. Можна прийти собі на вихідних, спокійно сісти біля дерева, відпочивати, згадати в дитинстві, як це було, коли був батько ще. Люди повинні знати героїв і для чого це робиться. Бо, знаєте, дуже багато є людей, яких це не торкнулося. Сьогодні ж урочисті заходи триватимуть впродовж всього дня. Ми зараз на Личаківському кладовищі вже за кілька хвилин на полі почесних поховань. Хвилиною мовчання та молитвою вшанують пам'ять борців за незалежність України. Поки людей небагато, вони запалюють лампадки та ставлять квіти на могилах героїв. Це свято, воно поєднує в собі три покоління борців за волю та незалежність України. У нас має бути свято, що ми маємо показувати, що в нас є захисники, захисниці. О 12-й годині у Львові від пам'ятника Тарасу Шевченку рушить хода до меморіалу Небесної Сотні. Урочисті заходи сьогодні заплановані в усіх куточках країни. Зокрема, у Сєвєродонецьку відбудеться військовий парад до Дня захисників та захисниць України. Урочистою ходою у супроводі техніки пройдуть бійці з усіх військових частин, що боронять Луганщину. Також марші проходитимуть і в Дніпрі, і в Харкові. У Маріуполі з 14-ї до 16-ї години у парку Гурова гратимуть оркестр. А у Маріуполі повертаються з ротації морські піхотинці. Їх урочисто зустрічатимуть у центрі міста. Ось така у мене інформація, Петре. З нами була Мирослава Прокопюк. Дякую.